Сім малечі, цьомкі, добрий вечір! Добрий вечір всім слухняним, чемним, розумним! Що таке? Левочку, що ти там махаєш? Та перед носом літають комарики, що це? О, диви, диви, диви! А то може вже стало теплесенько і комарики з'явилися і почали залітати до нас в гості? Але це, напевно, якісь неслухняні комарики, бо слухняні комарики не залітають в гості без дозволу, ось так. А вони літають командами, кубками, разом з головним. Чи вчителем, чи вихователем, чи своїм комариком головним. Так, Левчику, ти знаєш, я якраз хочу розказати дуже цікаву історію, яку розповіли нам наші чарівні цьомки про комарика. Ай, жив на світі комарик. Він був звичайнісінький комарик-дошколярик. І він навчався в дитячому садочку. Ось, і в них була дуже така гарна вихователька Комарія Комарівна. Ось, але цей комарик-дошколярик зовсім був неслухняний. Неслухняний. Так, і страшний бешкетний. Він нікого не слухався. Якщо Комарія Комарівна щось розповідала, щось говорила, щось навчала, він тільки дзищав і казав: "Я все знаю, я все знаю". А ще він водився з дуже таким нечемним хлопчиком трутним. Сусіднього класу. А, ці трутні, що водяться в музику, там нечемні. А він теж був такий нечемний, такий недобрий, і він комарика Зюзю вчив всяким різним поганим речам. Ось. Так. І одного разу Комарія Комарівна вирішила відвести своїх комариків на прогулянку. Так. І вони летять лісом, і вона завжди так оглядається і каже: "Комарики, дошколярики, будь ласка, купі. Всі гарненько так. За мною летіть. Всі разом, біля мене. А що каже наш комарик Зюзя? Я хочу подивитися тут те, що вам не цікаво. Я хочу тут глянути, що там в кущах робиться". І так раз залетів. І ось так зробив. Тиць! І в щось влип. Щось липке! Він хотів вирватися, лапки. Але чим більше він виривався, чим більше він тріпочив лапочками, тим більше заплутувався. Ай. А це була павутина, а павутину сплів павук, який хотів якраз поживитись комариком. І ось він з'явився, тому що павутиння задрищало. Так. Це сигнал, що хтось до нього в полон потрапив. Угу. І він: "Ха-ха, ха-ха, цікаво, хто там є". А бідний комарик: А павук далі лізе і дивиться, і говорить: "А, яка дрібнота попала до мене сюди в павутиння, я тебе зараз з'їм". Ой, не треба, не треба. Ой, леленький. Що наш комарик Зюзя? Як він почав репетувати? Ай-ай-ай, спасайте, рятуйте! А Комарія Комарівна з дитячим садочком вже далеко відлетіла. Рятуйте! Але так комарик кричав, і ніхто його не чув. А павук далі лізе. Ай-ай-ай-ай-ай-ай! Але Комарія Комарівна мала звичку оглядатися і дивитися, чи всі діти на місці. І тут бачить, Зюзі нема. І вона до діточок: "Комарики, діточки, а де ж Зюзя?" "Та рятуйте, не знаємо". "Рятуйте". Каже: "Давайте вертаємося назад". І вони всі разом повернулись назад, підлітають і бачать Зюзя в тенетах павутиня. "Рятуйте". Кричить. Ой, кричить, плаче. Павук лізе, з'їсти хоче. Витягніть мене сюди. І Комарія Комарівна каже: "Зараз я тебе врятую. Ви, діточки, стійте тут, а я його попробую потягнути". Тягніть. Підлетіла вона до комарика Зюзю, схопила тягніть і тягне. Мене, тягне. І не може. Ай. І тут найслухняніший, найрозумніший комарик Макарик каже: "Ану, діточки, всі за мною, допоможемо нашій Комарії Комарівні врятувати нашого комарика". Комарія Комарівна взялася за Зюзю, а за Комарію Комарівну взявся весь цей садочок. І як? Смикнули! Геть павучок! І врятували нашого комарика Зюзю з павутиння. Ой, дякую. І тоді зрозумів комарик. Зрозумів, що не можна так поступати. Треба триматися колективу, групи. В садочку, в школі треба триматися вчителя і своїх друзів. І комарик Зюзя перестав дружити з тим нечемним хлопчиськом трутним. Так, а почав дружити з комариком Макариком, найчемнішим, найрозумнішим хлопчиком в дитсадочку. Ось так, будьте слухняні, і ви ніколи нікуди не потрапите, ніяку халепу. А ми теж дружимо, ми дуже цінуємо дружбу з нашими цьомками. Ой.
Ой, Тьомочки, будь ласка, принесіть нам гостя. Вже якраз підійшла година. Будь ласочка. Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі, увага! Кого ми бачимо? Кого ми бачимо? Дуже цікава дівчинка. І зовсім не перелякалася, що її цьомки. Так, привіт. Привіт. Як тебе звати? Настя. А мене звати Еліта. Цього хлопчика звати Левко Дурко. І ти потрапила на передачу на Добраніч Цьомки. Звідки тебе принесли таку гарну наші Цьомки? З села Давидова. Ух ти! Щось дуже зачастили наші Цьомки до вас в гості, в Давидів. Напевне, у вас там дуже багато талановитих дітей. Там, я знаю, що там дуже чудово працюють гуртки, чудово працює школа з дітьми, і там діти дуже талановиті. Настусь, але я бачу, в тебе щось є в руцях. Щось таке дуже-дуже гарне і в такому українському стилі. Це писаночка. Діточки, подивіться, яка гарна писаночка. Подивіться, я вам зі всіх сторін покажу. А ну, момент. Тому що так, вона ж з кожного боку красива. Подивіться. Чи ви можете похвалитися своїми писанками? А ну, напишіть нам листа, чи у вас ще кращі писанки, чи отакі. Настя, ти сама робила? З мамою. З мамою. Маму як звати? Оксана. Мамуся Оксана, ви великі-великі молодці. Так, так. Як гарно зробили писаночку. Скажи мені, будь ласка, ну от ви, напевно, на Великдень ставили цю писаночку в кошичок? Так. Класно. І, напевно, всі дивились на цю писаночку і думали, яка краса. Тримайся. Можна я потримаю? Дай Левкові, хай Левко подивиться. Я хочу потримати і ще хочу послухати. Ай! Що вона тобі говорить? Та там циплятку, слухай, мені здається, стукає. Ту-ту-ту, хочу на світ Божий. Тіп-тіп-тіп. Добре, а в тебе вдома є якась живність взагалі? От? Може, якийсь котик, песик? Так. Хто? У мене в хаті є рибка. Так. І один котик. І ще в мене є два песик. Слідкуй, будь ласка, за котиком. Котики за рибками дуже полюють, так що чекай, вважай. Чекай, два песики, котик і рибка. Дуже багато. А хто цим всім займається? От хто годує песиків, котиків, рибок? Я і мама. Мама, я і мама, хто ще може цим займатися? Але котик рибку не їсть. Не їсть, ну, певно, дуже глибоко він не може дістати. Ні. А що, вони дружать? Так. О, якийсь кіпальний котик. А як котика звати? Діна. Дівчинка? Так. А рибка? Одна? Так. А який то вид рибки? Півник. А, півник! Такий великий хвостик має, такий це, красивий. Ну, це майже золота рибка, правда? Я знаю, чому котик не їсть. Він боїться, бо рибка сказала, попробуй тільки на мене щось, я виконую одно бажання, ти станеш не котом, а мишкою. А я знаю, що в акваріумі не можна тримати двох хлопчиків-півників, тому що вони будуть чубитися і будуть дуже сваритися. А тільки треба дівчинка і хлопчика, тоді вони будуть жити мирно повна і дружно. Гармонія. Так. Але у вас також є повна гармонія. Котик з рибкою дружить. Настунь, давай розповідай трошки про себе. Бо чарівні цьомочки приносять до нас дітей талановитих. В чому твій талант? Ми вже бачимо. Ти вмієш робити вже такі гарні писаночки. А що ще? Чим ти ще займаєшся? Я займаюся танцями. Якими танцями? Бальними. Бальні. А, це в тебе осанка така правильна, так? І як назва танців, можеш сказати? Ча-ча-ча, вальс, квікстеп, джайв. О, і латина, і стандарт це назвала. А ти б могла щось трошечки, ну, напевно, зі стандарту ні, але з Латини Америки щось могла би трошки показати? Давай я потримаю писаночку. Шкода, що нема твого партнера, але от партнери є телеглядачі. Хлопці, приготуйтеся, це буде який танець? Джайв. Джайв. Хлопці, хто вміє джайв, приготувалися. Лебо, ми співаємо джайв, а Настя танцює. В ліжку під ковдрами приготувалися, позиція, і починається джайв. Браво, браво! Як ти високо піднімаєш коліна, молодець, це, напевно, тебе вчитель навчив. Як звати вчителя? Анастасія Сергіївна. Вітання передавай. О, тезка твоя! Та, вона твоя тезка! Настю вчить Настя. Ось так. Тільки то Настуся маленька, а там Анастасія велика. Так? Та, моє сонце. А ще чимось займаєшся? Так. Що робиш? Я ходжу ще на фортепіано. Нічого собі, молодець, на фортепіано. Скільки часу ти вже ходиш на фортепіано? Два роки. Два роки. Хто тебе відвів на музику? Розказуй. Мама. А ти сама хотіла? Ти мамі прийшла, напевно, сказала, мамо, хочу на музику. Так. І мама каже, добре, доця, я тебе відведу. Я взагалі розумію, що тебе мама дуже добра. І песики, і котики, і рибки, і музика. На тобі, хочеш писанку, давай разом зробимо. Все для Золота Доні. Мама. Все для Доні. А ти би могла ще чимось потішити наших глядачів?
Так, я можу сказати віршик. Про що чи про кого? Я сама склала. Ти сама склала? Левчику, я тобі скажу, що чарівні цьомки вже принесли другу дівчинку з Давидова, яка пише сама вірші. Я хочу сказати тобі, зараз ти прочитаєш віршик свій, добре? І в майбутньому навчишся на фортепіні добре, буде складати музику, віршики, і в тебе будуть свої власні що? Пісні, правильно! Якщо у вас народився вірш, а ще народилася мелодія, ви складаєте все докупи і звучить прекрасна пісня. Давай, читай вірш. Українка, я маленька, Настя мене звати. В школі добре вчуся я і люблю співати. Ще у мене мрія є у культурній сфері дарувати людям радість на великій сцені. Ще танцюю я з партнером румбу, самбу, джайв, квікстеп. Завжди з настроєм чудовим я виходжу на паркет. Вдячна Богу я за все це і своїй родині, що родилися такою в рідній Україні. Як гарно! Я би таке ніколи би не зміг. Ти знаєш, Сонечко, ти нам подарувала такий гарний віршик, показала нам такий гарний танець, а ми в свою чергу також хочемо тобі щось подарувати. В Левчика там в кишенці щось є. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, ви всі хочете, я розумію, ви всі, але ви перше пишіть нам, в цьомочки вас принесуть, а потім ви отримаєте ось це. Давай, зараз ми розказуємо, що це у нас Леопарк, мережа дитячих розважальних центрів. Знаходиться він у Львові на ринку Шувар. Так що ти заходиш і цілий день собі стрибаєш по всіх майданчиках. І співаєш, стрибаєш і співаєш. Дякуємо. Прошу. Ну що ж, тепер треба тебе якось відправити додому, але для того, щоб тебе цьомочки забрали, потрібно щось побажати глядачам. Я хочу їм побажати солодких снів і мирного неба над головою. О, гарно, мирно. Дуже гарно. Дуже гарно, ми тобі теж хочемо побажати, щоб ти гарно спайкала, щоб піснилися гарні сни, щоб ти була здоровенька і отака гарненька, як сьогодні. Ну що, будемо відправляти тебе додому? Так. Мамусю, ми вже відправляємо вашу дитинку додому. Так. Говори всім на добраніч. На добраніч. А ми читаємо заклинання. Дякуємо, було приємно. І гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому. Надзвичайно талановита гостя, правда? І вірші, от, і такі гарні речі робить. Ну, просто я задоволений сьогоднішньою зустрічю. Хотів би, щоб наші телеглядачі більше писали нам, давали про себе знати і цьомочки вас обов'язково принесуть. Ви знаєте, кожна дитинка талановита і потрібно вчасно побачити цей талант. Так що мамусі, татусі, дідусі, бабусі, подивіться на свою дитину. І ви побачите, що вона щось таке вміє робити. Або малювати, або ліпити, або щось витворяти. Це любить кожна дитина робити. А зараз ми не витворяємо. Зараз ми, напевне, готуємося до сну. Так. А що потрібно зробити перед сном? Потрібно почистити зубки, помолитися, попросити здоровечка всій своїй родині, а також поцьомати Левка, Дурка і Літу. Ось так. Повітряними цьомками. Ми будемо на вас чекати. Не забувайте вмикати телевізор, сітати на диванчик і дивитися передачі на добраніч цьомки. А Левко, Дурко і Еліта всім хлопчикам, дівчаткам говорять цьомки на добраніч! Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом, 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 на добраніч. На добраніч.